Табір для військових та членів їхніх родин організували на Черкащині. Це спільний пілотний проєкт Міноборони з Міністерством соцполітики. У лагері сім'ї військових відновлюють душевне здоров'я, проходять тренінги, спілкуються з психологами і вчаться наново розуміти одне одного. Масажує, хто хоче, закриває очі. Вони не в окопах, а у затишній кімнаті табору. Разом зібралися понад 10 сімей військовослужбовців. Вони не говорять про службу чи бойовий досвід, а відновлюють душевну рівновагу поряд із рідними. Люди якось більш трошки можуть посміхнутися, це днів через 2-3. Хоч не перший день разом, але відношення одна до одного зблизило нас. Ще більше, ніж було. Протягом тижня військові та їхні близькі брали участь у тренінгах, групових та індивідуальних заняттях із психологами і багато спілкувались. Програма розрахована так, щоб родина відпочила та наповнилась позитивними емоціями. Родина – це ресурс, в першу чергу. Це цінність і це те, що цінує кожен з нас. Для військового, який довгий період перебуває в зоні бойових дій, і не бачать родину. Кожен із них хоче почувати себе в комфорті, в теплі і в розумінні. До кожного з учасників табору особливий підхід. Треба їх відчувати. З деким треба просто мовчати, бо він хоче помовчати. А з деким треба поговорити. Комусь не вистачає особистого простору, тому що на нього давлять. Що ти, як ти, ну ми ж тебе підтримуємо. Та знаю я, дайте мені просто побути з собою, дайте мені подумати і прийти. А комусь навпаки, треба поговорити. Головне завдання табору – відновлення ментального здоров'я військових і членів їх сімей. Військова агресія в нас розділяє сім'ї. Дружини не розуміють чоловіків, чоловіки не розуміють дружин, тому що різні контексти, різні реалії життя. Тому ми ставимо перед собою завдання їх об'єднати, спільно провести час, допомогти їм з супроводом психологів, як цивільних, так і військових, для того, щоб було це воз'єднання. Програму табору удосконалюватимуть і до нового року планують прийняти ще 2 зміни родин військових. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».